Андрій питає, після зведення стін на перекриття підвалу зробили зворотню засипку рідним суглінкам. Ширина пазух 50-60 см, глибина 2,5 метри. Скільки часу потрібно чекати, щоб залити вимощення? Ну, я думаю, років 50, може 70, десь отак. Да? А ви що думали? Друзі, ви знущаєтесь чи що? Ех, друзі, друзі, глина ущільнюється за рахунок своєї ваги. Все, у вас нема там такої ваги. Тобто нижні шари будуть ущільними, це краще. Верхні шари не мають ніякого навіть навантаження. Це глинистий ґрунт. Він не ущільнюється проливкою. Глинистий ґрунт ущільнюється лише механізовано, тобто трамбівкою. Послойно, по 20-30 см засипаєте і трамбуєте, засипаєте і трамбуєте. Розумієте? І це нелегко, так. Це важко. Тому чому багато хто засипає піском і робить дренаж? Та тому, що це простіше. Розумієте? Швидше. На одному з вебінарів я казав, хочете заробити гроші, вони повинні крутитися, швидко крутитися. Будівельнику краще зробити дренаж і засипати піском, гранвідсівом, щебенем митим. Або гранвідсівом митим. Тому що гроші ті самі, а зробить він це швидше, з меншим навантаженням на пупок. Розумієте? Да, у вас може бути рівень ґрунтових вод, дренаж не буде працювати, він буде забиватися, вам треба за ним слідкувати, вам треба його чистити. Ну, це ваші проблеми. Це ж не проблеми будівельника. Вибачте. Ну, звісно, я з сарказмом. Друзі, тому я багато разів казав, що в Україні засипте рідним ґрунтом. Все, вам просто треба його пошарово ущільнити. Краще вам брати і ущільнювати, да, знову викопувати частково, тому що візьмете в оренду ногу з маленькою площею і високою силою удара, для того, щоб максимально глибоко пробити. І будете ущільнювати пошарово. Пролівка вам не допоможе, тому що пролівка не проливає гліністий ґрунт. Чому пісок, от пульпа, да, за рахунок того, що у нас от є пісок, у нього є свої частки, і коли ми проливаємо водою, вода, проходячи через частки, створює мікровібрацію. І за рахунок цієї мікровібрації пісок ущільнюється. Якщо ви були на морі, коли волна накочує на пісок і уходить, пісок дуже щільний, ви по ньому ходите, да? Не провалюєтесь. Ну, слід залишається, але ви не провалюєтесь. А сухий пісок під ногами роз'їжджається, ходити неможливо. Розумієте? От, якщо пісок сухий, він розсипається. Якщо у нього природня вологість, тобто ви його в кулак зжали, грудка не розсипається, але вода не тече. Оце природня вологість. От саме такий треба ущільнювати. Але його можна завдяки гарній проливці доущільнити. Глину так не можна, тому що глина – це пласкі пластинки. Чому вона втримує багато води в своїй структурі? Що це пластинки. Це велика площа удільної поверхні. Тому багато води утримує і пролити неможливо. Навпаки, якщо води буде чересчур багато, буде зворотній ефект. Пісок взвішується в воді. Ви знаєте, все це бачили, як волна йде, і там пісок в цій волні. Да? А глина, вона набухає. Тобто вона починає навколо себе збирати воду, і вона набухає. І потім, коли вона висихає, вона зменшується на 10-15%. От порахуйте, 2,5 метра, якщо ви змочите водою, 2500 мм на 0,15. На 375 мм. Нормальок? Нормальок? Може сохнутися. І вимощення провалиться, і мережі порве, всі ваші футляри, каналізації, контрклони створить, труби помне. Да, оце глина. Тому що глину треба от брати суглінок, супісок, котрий от рихлий, і його висипати і ущільнювати їм. Але краще було б знати, які ґрунти у вас навколо, і під ваші ґрунти вибирати. Ґрунт, як я розповідав трошки раніше на цьому вебінарі. Тому от така от ситуація у вас, і нічого ви цим не поробите. Треба викопувати і спасати ситуацію, а потім вже робити вимощення. Інакше потім будете переробляти і ущільнення робити, і вимощення постійно будете переробляти все своє життя. Буде сідати.